Виконком Одеської міськради планує затвердити перелік адрес, де шерингові компанії зможуть розміщувати свої самокати. За схемою, всього таких локацій у місті буде 129, майже всі у Приморському районі. Затвердити схему зонування паркувань для електросамокатів та інших індивідуальних електричних засобів пересування можуть вже 25 листопада. Якщо схему затвердить, то на кожній локації можна буде розмістити не більше 5 пристроїв. Тобто на 129 майданчиках у всьому місті можна виставити не більше 645 самокатів. Цікаво, що Суворовський район, згідно з цим планом, оголошується територією вільною від головного двоколесного тренду року. Поки що невідомо, чи вплине затверджена схема на правила експлуатації шерингових самокатів. Зараз, після закінчення поїздки, одеситам дозволяють залишити пристрій у будь-якому зручному місці, яке не заборонено правилами компанії.